Баштані активно продають на продуктових ринках Тернополя. Чи безпечні вони, дізнавалася наша знімальна група. Побувавши на центральному міському ринку та на ринку товариство «Віп-маркет», що на вулиці Шептицького, ми побачили, що особливого попиту на баштані наразі немає. За словами фахівців, розпал сезону припадає на кінець липня, початок серпня. Попри те, ми вирішили переконатися, що дині і кавуни, які завозять з південних регіонів країни, відповідають усім встановленим нормам і є безпечними для споживання. Тим паче, що не так давно у динях, які продавали на новому продуктовому ринку, було зафіксовано рекордний вміст нітратів. Два тижні назад останній раз ми забраковували 8 липня диню з Херсонської області, Ахадо, власник. За словами лаборанта, у випадку виявлення недоброякісної продукції, фахівці складають відповідний акт вибраковування та повідомляють про це дирекцію ринку, яка накладає заборону на торгівлю забракованими чи то диною, чи іншими овочами і фруктами. Сьогодні на обох ринках особливо ретельно перевіряють баштані. На сьогоднішній день поступила нова партія дині з Херсонської області. На даний час ми провели два аналізи в двох власників – Насіров і Шептицька. Диня якісна. В номер один зразку 27,2 мг на кілограм, що відповідає нормі, і в другому зразку 6 мг на кілограм відповідає нормі. Споживати дині рекомендуємо тільки при наявності експертного висновку. Якщо є експертний висновок на диню, значить ми споживаємо. Якщо нема, ми диню не купуємо. Ми поцікавилися у продавців баштанних, чи мають вони документ, який засвідчує належну якість продукції. Більшість з них, побачивши відеокамеру, залишали свої робочі місця. Інші залюбки йшли на діалог. Вообще поставка идет с Херсона товар, да? На каждый товар, который заходит в Тернопольскую область или в Тернополь, есть карантинный сертификат. Ну и плюс здесь лаборатория проходит лабораторное доследование. Вот она, понимаете? И любой человек, который может прийти, купить товар и потребовать вот это лабораторное доследование. Впродовж годинного перебування на ринку нам так і не вдалося поспілкуватися з покупцями, які бажали б придбати чи то диню, чи кавун. Не на камеру тернополяни зізнаються, що ранні баштанні купувати побоюються. Беруть в основному чорницю, малину, абрикоси, персики та іншу городину. Розпал сезону баштанних ще попереду.